Думаю, що ми найближчими днями перейдемо позначку 10 тисяч. Ми будемо пропонувати жорсткий карантин вихідного дня, субота-неділя. І додатково тобто, загальна така помаранчева зона з чіткими обмеженнями щодо роботи певних закладів по часу або там інші якісь речі. Але не вбиваючи окремі сектори бізнесу, перш за все, малого та середнього бізнесу. У нас в країні десь 13-14% від кількості захворівших потрапляють в лікарні. Кількість ліжок, яка в нас на сьогоднішній день є, це 52 тисячі ліжок, які виділені вже під лікування хворих на COVID-19. Ми вважаємо, що ми здатні ще додати до 20 тисяч, це максимум, 20-23 тисяч. Тобто загальна кількість ліжкового фонду, яка може бути виділена під ковід, це 75 тисяч ліжок. Зрозуміло, що вони повинні бути обладнані. І головне, це не просто ліжки, це не просто меблі. Повинні бути медичні спеціалісти, фахівці, які здатні надавати медичну допомогу хворим при COVID-19. Я задаю питання, чому ви півроку кошти, на які ви мали закупити оцю розмову, я чув ще з березня місяця. Чому ми не закупили маски півроку? Чому ми не закупили, не обладнали лікарні? Ви сьогодні хочете спитати, чому ви лікарні 300 закрили? Де ви ці 300 лікарень знайдете? У нас сьогодні перший етап медреформи – це створення сімейних лікарів. Чи не так? Так. І от якби у вас не було сімейних лікарів, я вибачаю за емоції, але… То ви ж помиляєтесь, у нас другий етап. Помовчу. Ну як? Я про... Ну, почекайте. Ти будеш мати... Вибачте. Ви будете мати можливість висловити все, що важливе. Я вам кажу, що це дуже особисто, коли ти втрачаєш близьку людину. У 15-му році ви ліквідували санепідслужбу. Ви особисто, ваш уряд, Петро Олексійович. Давайте так. Ви особисто в 15-му році відмовили фінансування інфекційних лікарень. І саме вони закривались у ті 300 лікарень, які ми сьогодні маємо відновлювати. Ми в одному кроці від пандемії такого рівня, коли вже не впорається державна система з цією історією. Моя мама зараз на ковід хворіє. Я хочу вам сказати, що я народний депутат, лідер фракції. Но для того, щоб достати ліки, які в цій критичній ситуації можуть їй допомогти, недостатньо було сходити в аптеку. Треба було півкраїни підняти. І я хочу просто от поставити себе на місце простої людини, яка стикається з цією бідою. Зараз третина лікарень першої хвилі критично заповнені. Два тижні тому це була кожна п'ята лікарня, щоб порівняти. Не кожна третя, а кожна п'ята. Тиждень тому кожна четверта. Тобто уявіть собі динаміку, з якою ми добираємося до критичних. Тепер, у 76 лікарнях ліжки відведені для пацієнтів з COVID-19 завантажені на 100% на сьогоднішній день. Тепер, яке прогнозування ситуації по людям, які загинуть до кінця року? 20 тисяч. Я хочу сказати, де нам повезло. Нам повезло, що ми успіли уволити Супрун до моменту початку епідемії, іначе у нас взагалі були б руїни. Ми взагалі були б не готові. Не дай Бог, от ця друга частина реформи вступила в дійство. Це було б взагалі для біда в 10 разів більше, ніж зараз. 0800-60-20-19. Горяча лінія саме створена під ковід, контакт-центр, який створений був Міністерством охорони здоров'я.